Слава Богу! Звернемося до Слова Господнього. Книга Неемії, перший розділ, другий текст. «І прийшов Ханані, один з братів моїх, він і кілька чоловіків з Іудеї. І спитав я їх, як проживають іудеї, котрі спаслись від полону і залишились, та що діється в Єрусалимі. І сказали вони мені, ті, що залишились від полону, перебувають там в своїх краях, в великій біді й приниженні. Та й мур Єрусалимський розвалений, а брами його попалені вогнем. Почувши ці слова, сів я та заплакав. І був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед Богом Небесним». Книга пророка Йони, 4 розділ. «І було це для Йони великою досадою, і він запалав гнівом. І молився він до Господа, та й промовляв: о Господи, хіба ж не це говорив я, ще бувши в моїй країні? Тому-то й хотів я втекти до Таршішу, бо знав я, що ти Бог благий і милосердний, довготерпеливий і багатий на ласку, та що маєш співчуття над нуждою. А тепер візьми ж у мене душу, Господи, бо ліпше мені вмерти, аніж жити. А Господь відповів йому: невже ж це тебе так сильно розсердило?» Сестри, браття, сердитись можна чи ні? Якесь таке питаєш, недуховне. А ми сердимося. І якщо не можна, то чого ми сердимося? Ви знаєте, що Бога здивувало в Йоні? Здивувало, що тебе розсердило, Йона? Тебе сердить те, що я благий? Тобі неприємно чути, що я хочу спасти людей? Кажуть, дві причини було, з яких Йона чекав гибелі для Ніневії. Перша із них – люди були вороги народу Божого. І друга, я її до кінця не можу зрозуміти, але правдива. Він пророк, попророкував, і треба, щоб здійснилося. І що, спалити їх? Щоб ти був вірний пророк? І цікавий момент, друзі, сестри, браття. Декілька днів тому кричить до Бога: врятуй мене, Боже! Де він був? В великій рибині. Чого він там був? І Бог каже: це тебе розсердило? Ще два дні тому, умовно кажу, декілька днів тому я так добре тебе виручив, так багато тобі всього зробив, а тепер ти такий сердитий, що навіть не хочеш зі мною говорити. Написано, що він навіть не хотів з Богом говорити, мовчав. Бог почав по-другому до нього говорити. Кущ виріс. Ну, після того всього, що в нього сталося, то цей кущ, час сонця, це було велике благословіння для нього. І він знову розсердився. Тепер не знаю на кого. Бог каже: не ти його садив. На черв'яках хіба находився. Черв'як підточив. Інший текст, який я прочитав. Живе людина біля царя. Хороша робота. Життя прекрасне. І ось тут приходять до нього. І він запитує: як справи в народі? Як люди живуть, ті, що повернулися з полону? Йому розказали. Він сів і заплакав. Ми зазвичай сідаємо, плачемо, коли в нас все погано. Тебе ж все добре. Чого ти плачеш?
Взяв піст, 4 місяці постив і молився. Як такий вам піст? За кого? Боже, прости народ! Пішов до царя, його робота така, співпрацювати, допомагати царю, це його робота. І собі положив серце, не покажу нічого, виду не подам. Цар помітив і каже, чому ти печальний? Що тебе зацепило? Що не так? Він помолився Богу і каже, от як мені не сумувати? От як мені радіти? Навіть якщо в мене все добре, печаль у мене є. Я дивлюся зараз на нас, сестри, браття. Так багато часу вділяємо тому, що нас зачіпають якісь дрібниці. Конфлікти, вирішення конфліктів. А він на мене це сказав. Ти диви, як він на мене глянув. Вже й не так глянули. Не помітили, зі мною не привітались. Сестри, браття, люди гинуть. Навколо нас люди гинуть. Так багато сьогодні в людей проблем. Сьогодні мама одна подзвонила, допоможіть. Дитинка 2 роки, рак крові, що робити? А нас іноді зачіпає такі дрібниці. Ми маємо іноді конфлікти один з одним із-за таких дрібниць, що аж соромно. І Бог каже, це тебе зацепило? Чесно? На тебе не так глянули, да? Сьогодні ми чули текст за благодать Божу церква в Македонії. Я не знаю. Я не знаю, як вони так навчилися, щоб в цей час мати достаток радості. Як так жити? Як так жити, щоб відчувати те, що відчуває Бог в тій чи іншій ситуації? Щоб нас зачіпало те, що зачіпає Бога? Люди гинуть. Я впевнений, що Бог, він дуже задоволений був Неемією, тому що він переживав за народ. Переживав за людей. Я колись про це говорив, апостол каже служителям, що прийде час, який скоро прийде, по моєму відході, прийдуть в стан люди, знаєте які? Вовки, які отари щадити не будуть, а будуть говорити неправду, щоб повести за собою людей. А це біда. Я би так хотів, щоб сьогодні ми говорили, Бог, що ти маєш на увазі в цій ситуації? В цій ситуації. Пам'ятаєте Амана? Я собі думаю, невже тебе оцей Мордехай так зацепив? Що він так зробив? Тобі треба, щоб оцей єврей клонився тобі? Тобі мало почесті? Ні, шибеницю повісти мало. Давай весь всіх іудеїв знищимо. Тебе так це зацепило? Це гордість, яка веде до згуби. І як часто витрачається дорогоцінний час, даний Богом, на дрібниці, на гординю, на доказати комусь, показати себе. Той час, коли Бог каже, це тебе зачіпає. А чи не зачіпає тебе, що люди гинуть? Чи не зачіпає тебе, що в народі проблем багато? Чи не зачіпає тебе те, що твій друг перестав ходити в церкву? Чи не зачіпає тебе те, що люди не бачать, що ти світло? Чи я? Хай би нас це зачіпало. Хай би від цього ми були в смутку. Хай би ми за це піст брали. Не так, щоб російський текст каже, дерзкою рукою бить других, а щоб казати, Бог, помилуй мене, помилуй народ наш. Я не так давно собі це сказав, і ще раз вам нагадаю, сестри, браття, на цій землі, крім нас, ніхто Бога більш не представляє. На цій землі, крім нас, ніхто не може
Розказати людям про Бога, як церква, як діти Його. І, можливо, цей голос сьогодні саме в твоє серце. Доньку, сину, тебе оце зацепило. Я не так давно почув історію правдиву, церковну, нашу. Така наша тема буває іноді. Мама співає в групі, а донька розказує вірші. Поїхали всі разом на служіння зізне. І так стало, що бідолаха, керівник молоді, не зміг там якось правильно домовитись, як там все сталося. І не дали їй вірш розказати на зізному. І все, і мама зразу дзвонить, ти такий-сякий, я вже в групі не співаю, не буду співати, не буду слухати, шукай собі кого хоч. Це тебе зацепило. Аж так зацепило, що вже й співати не будеш. Аж так зацепило, що в церкву не підеш. Аж так зацепило, що готовий вбити брата. Да? Прости нас, Боже. Я хочу зараз про це молитися. Боже, помилуй нас. Боже, прости нас. Нехай наше серце буде схильне печалитись за народ, молитись за народ, за потреби. Печалитись за свій стан. Печалитись за відносини. Можливо, вони не такі. Боже, прости мене. Будемо про це молитись. Амінь.